Сьогодні хочу запропонувати вам осінні ідеї для в'язання від таких відомих брендів, як Hermes, Marc O’Polo, Louis Vuitton та Calvin Klein. Для вашої зручності я додала таймер, щоб ви могли легко перейти до бренду, який вас найбільше зацікавив. Усі моделі вражають своєю простотою і водночас елегантністю. Дякую за те, що ви зі мною, і не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати кожен мій ролик. Я вам всім дякую. І напишіть, будь ласка, яка модель вразила від якого бренду найбільше вас. Буду всім вдячна. Всім бажаю приємного перегляду.